В понеділок, якщо я не помиляюся, з'являється інформація про те, що фонд держмайна з другої спроби продав Білгород-Дністровський порт за понад 220 мільйонів гривень. Виводимо на екран повідомлення. Це про це повідомив начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський. Ось що він пише в себе на сторінці. Це дуже цікаво. Про наступні кроки ми маємо 7 робочих днів на перевірку переможця аукціону, чи не пов'язаний він з Російською Федерацією та чи не присутній у санкційних списках. Далі підписання протоколу торгів, оплата і вище. Оплата і лише потім підписання договору купівлі-продажу, що може зайняти ще 2-3 місяці. Дивись, люди питають, чому не проводили перевірку кандидатів до аукціону? Бо чоловік пише, тепер у нас на наступні кроки, ми маємо 7 діб, щоб перевірити їх на причетність до Російської Федерації, до санкційних списків. Це дуже дивно. Тобто, виходить, може брати будь-хто участь в цьому конкурсі, так і є. Вигравати, а мені кажуть, стоп, а тепер давай будемо перевіряти. Але я вважаю, що цей перелік якийсь мав би трошки бути більшим, бо тому що, ну, мені здається, що інші учасники, які брали участь в аукціоні, вони грали роль технічних. 99%. Дивись, пан Олександр свій пост підкріпив таким скріншотом з Прозоре, так розумію, про учасників аукціону. Виводимо на екран. Так, дивись, от він виставив, і ми бачимо, що переможець – це фірма «Укрдон Інвест». Вона заплатила за порт 220 мільйонів і 100 гривень. Ще один конкурент, який майже-майже виграв, якому не стало 200 гривень, щоб дати, заплатив 220 мільйонів. Це «Мостобуд.ua». Ну і третій конкурент давав 97 мільйонів, тобто дуже суттєва різниця, більше ніж у 120 мільйонів гривень різниця між двома попередніми конкурентами. Технічність цих кандидатів я спробую довести картинками, малюнками, бо так люди якось легше сприймають, в чому їхня технічність заключалася. І хто в теорії міг стати бенефіціаром цього порту. Дивіться, давайте по порядку. Візьмемо з цих списків ці фірми, які взяли участь. Що ми бачимо? Виводимо там наступний скрин. Це фірма Акерман, як вона називається? Порт Акерман. Називається. Директор Дегтярюк Сергій Валерійович. Зверніть увагу, коли заснована ця фірма? Ця фірма заснована 22 лютого цього року. Все. Тобто цей чоловік більше ніде не виступає власником якихось фірм, підписантом. Виключно у новоствореній фірмі якраз перед аукціоном. Це ця фірма, яка запропонувала там 97 мільйонів, найменше. Зрозумійте, коли отакі випадки, це ознака, що фірма створювала спеціально під аукціон. Але я думаю, що цікавіше друге приватне акціонерне товариство «Мостбуд.ua». Дивись, це дуже цікаво. Тут потрібно твоя увага, Тетяна. Давай. Бенефіціаром цього акціонерного товариства ми бачимо хто? Діброва Анна Олександрівна. Так. Я установив оцю панянку, виводимо наступний скрін на екран. Ось так вона виглядає. Це бенефіціар акціонерного товариства, який пропонував 220 мільйонів за порт. Я знайшов такий пост, це, мабуть, подруги цієї Анни Дібрової за 20-й рік. Дивись, якась Анна Степанець пише: «Браті і сестри, у замечательної дівчини Анни Дібровій в сім'ї біда, у її тьоті онкологія. Нужна любая помощь от молитвенної до фінансової». Дивіться, я розумію, є трагедія, співчуття максимальні, але коли ти маєш відношення до фірми, яка готова там мільйони давати, там має на балансі. Я не думаю, що є потреба просити в людей якісь там допомоги фінансові. Мені так здається. Ну, може, я не правий, не буду тут запевняти. Але я також знаходжу ще цікавий пост, виводимо на екран.
Дивіться, оця Анна стоїть біля якогось собі Анатолія Пешко. Це в 19-му році. Без шапочки стоїть, бачите? Так. І він пише: «Дорогі мої друзі, спасибо вам за сьогоднішній день, спасибо вам за прекрасне і тепле пожелання. Я так розумію, що вони його привітали з днем народженням». І візуально, я не знаю, але візуально так виглядає, що вони є звичайними робочими, які працюють в цього Анатолія Пешко. Ну, погодься. Да, ну, можна допустити такий висновок, що от колектив прийшов, поздоровив керівника. Ну, принаймні, припустити точно можна, так. Да. Тому в мене ще викликає підозри, що така фірма могла брати участь в торгах за порт. От чесно. Тобто, я десь розумію, що Анна Діброва не є тою людиною, яка боролася за власність порта. А вона, можливо, є просто технічною людиною, про що я, власне, і говорю. Так, хто такий Анатолій Пешко? Я не знаю, я забув, як будь-хто його в Google, і перше мені вибуває, це іменний сайт Анатолія Пешко, де він там показує грамоти, то все. Серйозно, такий самозакоханий пише: Пешко Анатолій Володимирович, громадський діяч, академік і перший віце-президент Академії економічних наук України. Боже, там якщо зайти, там можна з розуму зійти від того самолюбування, тих грамот, починаючи від Радянського Союзу до того. Зупинись, Анатолій, я розумію, що це треба, але зупинись. Це те, що говорить сам про себе Анатолій, який він класний чоловік. А що по фактажу ми маємо, що ми можемо знайти в публічній площині? Ми можемо знайти в публічній площині, що цей пан Анатолій Пешко, виводимо на екран, був помічником народного депутата Ющенка Петра Анатолійовича. Це, хто не знає, там, це рідний брат Віктора Ющенка. А потім перемітнувся, знаєш, до кого в народі, це no. помічником в народні депутати? No. До Азарова Миколи Яновича. Тарам-пам-пам, партія регіонів починає вилазити на поверхність. От, це ж стосується цієї фірми, яка пропонувала на 100 гривень дешевше. Фірма, яка виграла в кінцевому результаті. От, а що стосується от, власне, цієї фірми, яка виграла? Власником цієї фірми «Укрдонінвест», виводимо на екран, є такий собі Корпачов Віталій Валерійович. Що про нього в Вікіпедії пишеш? Це український бізнесмен, власник групи компанії «Укрдонінвест», вугільний бізнес та видобуток газу. Має активи в машинобудуванні, будівельній, транспорті, галузях. Також володіє медіа-активами. Дивіться, я от мовчу, не буду казати, що така людина теоретично не могла придбати собі, ну, дозволити придбати собі порт. Ну, в теорії, да, Тань. Але, можливо, це причина в тому, що я мало освічений і не слідкував за його розвитком, його діяльності, того, як він став такий більший, ну, широко відомим бізнесменом. Я дізнаю чесно, я про його таку успішну бізнесову кар'єру дізнався буквально в понеділок, коли почав моніторити цю історію. От чесно зізнаюсь. Так от, до чого я веду? Що я знайшов? Я знайшов, що в свій час Карпачов, виводимо на екран, теж був помічником народного депутата, але в сьомого скликання Литвинова Леоніда Федоровича. Я зізнаюсь, по правді, я не знаю, хто це такий. Ні, я забиваю в пошуковій системі Google, і мені видається, виводимо на екран, Литвинов Леонід Федорович, бла-бла-бла-бла-бла-бла, суб'єкт висування, партія регіонів. А я нагадую, що вже партія регіонів у нас з'являлася. З'являлася, теоретично, в можливій відносності до фірми, яка чуть-чуть менше запропонувала на аукціоні. І тут зараз знову є якісь маячки партії регіонів. І дивіться, повторюсь, я нікого нічому не звинувачую, але мені не наводить на думки, що, ну, пояснюю, тому що про Карпачова я ніколи не чув раніше. Це моя проблема, особисто моя. Не когось там, не Карпачова, і когось інше. Чи ти маєш про всіх дядьків чути? Так от, власне, але з відкритих джерел чітко зазначається, що Карпачов став відомим широкому загалу у 2016-17 роках. Знаєш, чим саме він став відомим? No. Коли почав скуповувати вугільні та газові активи сина біглого екс-президента Віктора Януковича Олександра. Понятно. Послухайте, я
Ой, все понятно. Сотий раз повторюсь, і нікого чому не звинувачую. Але в мене викликає таке відчуття, що оцей Карпачов, це є просто, знаєте, як свій час був оцей Курченко. Посадили, зробили мільйонером, ти олігарх. От посадили цього Карпачова, зробили його образно бізнесменом. Чомусь саме він почав бігом скуповувати активи сина Януковича. А може це ж і в цьому і полягає схема, щоб, бо рано чи пізно все рівно держава б забрала ці активи в сім'ї Януковичів. Тобто, да, це був тривалий процес, але закінчилось тим, що забрали. А так з'являється такий собі Карпачов Віктор, який стає теоретично добросовісним набувачем, правильно? Да, в якого держава вже не має права забрати ці активи. В теорії Карпачов може бути таким умовним контролюючою особою з активами сім'ї Януковича, представником від партії регіонів. Може? Теоретично може. І уявіть, зараз ряд фірм підігрує на аукціоні оцьому Карпачову. Карпачов виграє можливість придбати порт за дуже дешеву ціну, незважаючи на те, що ряд таких, як Олександр, як нас цього, який Олександр Славинський казав, ми продали за понад 220 мільйонів гривень порт, 220 мільйонів і 100 гривень. Це дріб'язок для такого об'єкту. І більше вам того скажу, тепер вдумайтесь, такий об'єкт, а я його не побоюсь назвати стратегічним об'єктом, потрапляє в руки до людей, які в теорії мають відношення до партії регіонів, до сім'ї Януковича. Ви думаєте, чим це може закінчитися в майбутньому? По-перше, саме така лайтовий варіант, люди просто дійсно поставляться на рейки нормально і почнуть заробляти на цьому. Ну, а і по 3 копійки там давати там робочим. Ну, це так, щоб всім було добре. Це саме такий лайтовий варіант. А якщо, не дай Боже, оцей порт, захід зі сторони Одеси буде якось використаний в іншому руслі. У нас війна зараз, на секундочку. Ви думаєте?